Газовані солодкі напої можуть здорожчати, а відсоток від їхньої вартості піде на лікування діабету і кишково-шлункового тракту, а ще на здорове харчування у школах. Таку ініціативу пропонують нардепи. Тернополяни зізнаються, солодкими напоями не зловживають, але й відмовлятися від них не готові. Купляю, як соловинка чи як тропік. Воно добре, бо воно з цим, з ананасом, ще там чимось. Коли не купляю, бо воно на смак добре. А чи воно є пользу дає, чи дає без поняття. Тому й підвищення цін на солодку газовану воду люди не розуміють. Мовляв, вона і так дорога. Ну, я думаю, напевно, краще не алкоголь, сигарети, щось таке, ну, зовсім не корисне. А вода – це не є такий продукт, на який потрібно піднімати ціну. Вона і так дорога. Отут по дешевому 32 рублі, а в тому дорогому десь 39 гривень. Тобто для пенсіонерів то великі гроші, а так, щоб на воді людям, то люди не будуть пити її. Знаєте, хто їх любить, і той буде купляти і за вищу ціну, а хто не любить, то і не буде купляти. Так що це вже відповідно до потреб кожної людини. Так, газовані напої – це солодко і смачно, але діабет і захворювання шлунку – це теж про них. Тому в дієтологів щодо такого продукту є одне головне правило. Старатися не дивитися у сторону газованих напитків. В принципі, газований напиток, неважливо, який мінеральна вода чи газована кольорова вода, вона не ходить в список здорової продуктової корзини для людини. І незалежно від віку, чи це маленька дитина, чи це людина поважного віку. Газовані напої містять велику кількість калорій. А ще в них часто додають фосфорну кислоту та інші так звані єшки, які негативно впливають на процеси травлення, нервову систему та інші функції організму. І найбільше шкодять цукрозамінники. Сорбіт, ксиліт, сахарин, цикламат і аспартам. Якщо взяти ксиліт і сорбіт, то може виникати сечокам'яна хвороба. Якщо, до прикладу, сахарин і цикламат, то додатково можуть утворюватись знову утворення, пухлини. А якщо взяти аспартам, як правило, це позначається добавкою Е951, це найтоксичніший компонент всіх вищеперерахованих. До прикладу, при нагріванні до 30 градусів Цельсія він розходиться на дві молекули. Це формальдегід і високотоксичний метанол. Тому і рекомендації, як правило, у газованих напитках звучать: випивайте, будь ласка, охолоджений або з льодом. Ну, а це не нівелює абсолютно негативної дії на людський організм. Головна мета пропонованих законопроєктів – зменшити кількість українців, які регулярно вживають солодкі газовані напої. В Тернополі така тенденція вже є. Чимало людей потроху відмовляються від газованих солодких напоїв. Ну, мене це не зачіпить, я не купляю газованої води. Не знаю, мені просто вона більше подобається. Ну, мені легше взяти сік або там той самий айфреш, чим газовану воду. Не пів газовані напої, вони мені не подобаються, бо інколи хочеться от простої води, без тих бульбашок всяких, щоб воно якось легше йшло, а так то газована вода, вона взагалі щось не дуже класна. За даними МОЗ, у 107 країнах світу введено обмеження чи податки на вживання таких напоїв. Є рекомендації і Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо запровадження акцизу на солодкі газовані напої. Наприклад, у Мексиці завдяки податку на 39% менше дітей страждають від ожиріння, а у Великій Британії податок змусив виробників зменшити рівень цукру в солодкій газованій воді вдвічі, щоб не сплачувати додаткові кошти до бюджету. Збільшити ціну на газовану воду в Україні депутати хочуть за рахунок введення акцизного податку у розмірі 10 євроцентів за літр такого напою, тобто на 4 гривні. А далі вибір за нами – пити і платити дорожче, чи відмовитись і дбати про власне здоров'я.